Ось у цьому невеличкому цеху на підприємстві «Вельтум Запоріжжя» ремонтують сміттєві контейнери. Робота тут кипить щодня. Віктор дає друге життя зламаними вандалами контейнерам. Ми займаємося ремонтом контейнерів, оскільки в місті дуже багато сожжених, дуже багато розорваних. Тому, коли привозять сожжені контейнери, то ми з двох вирізаємо сожжений матеріал, вставляємо туди латки, скручуємо на болти, і таким образом вони приобретають вторую життя. Тобто ми їх опять машиною вивозимо в город для вивозу мусору. Але останнім часом їх стало горіти все більше, каже керівник підприємства. За три місяці 2019 року зловмисники встановили рекорд. На сьогодні згорів 31 контейнер. Тобто, причому згорає він процентів на 60, його дуже трудно буде відновити вже, да, після цього. Ми від нього використовуємо, звісно, частини для ремонту, да, тобто ми сьогодні бачимо, що ремонтники наші працюють ежедневно, да, тобто постійно підвозяться контейнери з міста, ремонтуються. Боротися з підпалом намагаються усіма можливими методами. Активно залучають представників поліції. На деяких подвір'ях встановлені системи відеоспостереження. Написано чимало заяв до правоохоронних органів. А ще представники «Вельтум Запоріжжя» придбали нове обладнання та шукають можливості додаткового фінансування. Сьогодні ми вже купили обладнання, определенно сварочне, тому що воно цинковане. І сьогодні ми вже пытаемся, вы видите, у нас есть контейнерный парк, который уже, в принципе, износился. И где-то мы делаем контейнера, которые еще действительно могут еще 3-4 года служить в городе, да, в принципе. То есть. И мы людям, которым предлагаем нашим юрлицам, да, которые у нас берут в аренду, мы предлагаем в аренду контейнера трех видов. Там два бэушных, это пластиковый, это металлический, ну и плюс новый контейнер. Якщо з паліями громадяни не боротимуться, кажуть представники Комунсантранс-екології, то місту може загрожувати сміттєвий колапс. На сьогоднішній день в місті Запоріжжя катастрофічно не вистачає контейнерів. Контейнерний парк на сьогодні настільки мал, що часто звертаються люди, депутати, о том, що просимо вас доустановити контейнери, відремонтувати существующие. І на сьогоднішній день не вистачає близько, ну, примерно где-то 5 тисяч контейнерів, які б удовлетворили сьогоднішню потребность. Но эта сума намного больше. Антон Рудак, ТВ5.